телебачення першокласників і вибуде. Тільки знай, що душею ти завжди молода. І сьогодні в нас свято, 1 вересня нас. Нас чекає на учні, діти, завжди клас. Свято – це незабутнє для маленьких діток, що, здається, учора ще йшли в цей садок. А сьогодні Украща школа їх зустрічає. Перший дзвоник не зробить, я їх зламаю. Привітаємо зараз 11 клас, бо цей день незабутній для кожного з вас. Шановне товариство, колеги, гості, батьки, дідусі, бабусі, всі присутні в залі, урочисте свято, з нагоди, дня знань, першого дзвоника, оголошую відкритим. Дорогі любі діти, першокласники, випускники наступного року. Шановні колеги, шановні батьки, запрошені гості. Я теж хвилююся, як ви, з року в рік. Мабуть, це такий день, без хвилювань він не може пройти. Для старшокласників це, мабуть, останні кроки, останній рік в стінах рідної школи. Першокласників цей день запам'ятається сьогодні і назавжди на все життя. Хай вони сьогодні перелякані очі, але згодом вони виростуть і стануть такими же, як напроти вас стоять гарні хлопці і не менш гарні, красиві дівчата. З першим вересня бажаю вам, діти, успіхів у навчанні, старшокласникам обрати щасливу дорогу. Познання у вас тут є, хай ми пуття слово скажемо малюкам, вона своє.
ласка, ми запрошуємо кращу ученицю нашої школи, проведемо з нами. Ученицю буде рада проводити вас так без мозку Руслану. Першокласники, вам сьогодні рівно 6. Про це не забувайте. Вкраїну знань йдіть, крок за кроком, вставаємо, все вивчайте. Від знань ключиці символічні, як хочу вам вручити. Вони чарівні, вони величні, все можуть зрозуміти. А зараз коронавар.
зустрічаємо навчальний рік. Хай не буде цей рік затьмарений ненавистю, як сьогодні. Хай не буде затьмарений цей рік поганими оцінками. Хай ви будете в цьому році тільки веселі і усміхнені, радісні. Хай же щастить вам, шановні першачки, а вам, 11-класників, ми бажаємо вдалих іспитів і здійснення всіх ваших мрій.